У міській ритуальній службі зібрались містяни, друзі та родичі, аби попрощатися із загиблим військовослужбовцем Миколою Бурлакою. За словами двоюрідної сестри загиблого Ярослави Козицької, Микола загинув 11 травня у Бахмуті. Для мене це людина – герой, яка вибрала цей шлях, щоб захищати нашу землю, нашу Україну від цих нелюдів. Це був унікальний хлопець, який завжди готовий всім допомогти, який ніколи ні на що не скаржився і сприймав усе з високо піднятою головою. Тому я пишаюся, що це був мій брат. Мені дуже боляче, що він загинув. За словами сестри, Миколу мобілізували 13 січня. Пройшов комісію і потрапив на навчання в Британію, тобто він пройшов там підготовку і вже після Британії їх відправили ближче туди до передової лінії. Микола Бурлака був гранатометником, загинув у званні старший солдат, розповідає тітка і хрещена мати загиблого Наталія Рода. На початку травня він був контужений. І я його спросила, чи може він відмовитися їхати на Бахмут для того, щоб він пройшов лікування в госпіталі. Він сказав, що можу, але я не хочу. У міській ритуальній службі сьогодні попрощалась зі ще одним військовослужбовцем – 18-річним Артемом Бондарем. Він загинув за 9 днів до свого 19-річчя у Бахмуті, розповідає класна керівниця Артема Бондаря Марія Дарійчук. Єдиний син. І ще й у маминої сестри немає дітей. Він був один на двох, як то кажуть, один на дві сім'ї. Артем Бондар був патріотом, розповідає майстер Хмельницького вищого професійного училища номер 11 Василь Тупало. Він був старостою групи, такий був, завжди допомагав друзям. Він завжди казав, що піде захищати батьківщину. Дуже хотів стати військовим. Казав, я закінчу училище, піду вчитись в військову академію, щоб стати офіцером. Поховали обох військовослужбовців на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталія Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.